Христос посереді нас. Що означає хліб в нашому життю? Чи можемо ми жити без хліба з вами? І звідки той хліб взявся? Хто його благословив нашим предкам? Ось сьогодні розберемо це питання. Хліб – це основа нашого життя. Якщо немає хліба, немає життя. Людина так побудована Богом, що коли Адам згрішив у раю, він був вигнаний із раю на землю. І сказав Господь Бог: «І в поті лиця працювати будеш, будеш вирощувати хліб, і смертю умреш». Такий приговор був Господа нашим предкам Адаму і Єві. І зійшли вони на землю, і в поті лиця працювали на хліб. І цей хліб повинен бути в нас кожний день на столі. Інакше не буде хліба, ми не проживемо. Але є виняток. Наш Спаситель Ісус Христос жив 40 день і 40 ночей без хліба і без води. Він тільки один так зміг постити за наші гріхи. Він один так став перед Отцем Небесним і показав йому свою силу і своє терпіння без хліба жити 40 днів. Дорогі браття і сестри, одного разу, перепливши Ісус Христос човнем через море, виліз на берег, і багато народу чекало його. Він ісцілив всіх недужих, хто мав віру, хто приходив до нього. І зцілення було дуже багато. Але люди стали голодні. Люди стали хотіти їсти. Апостоли кажуть: «Учителю, відпусти народ, вони поголодніли. Хай йдуть по селах, куплять собі хліба». Христос каже їм: «Ви нагодуєте людей. Чим, Господи? 5 хлібів і 2 риби? А ти бачиш, скільки народу є. Чим нагодувати людей?» Тоді Ісус Христос сказав: «Принесіть мені хліби сюди». Взяв 5 хлібів, взяв 2 риби, споглянув на небо, благословив і почав ламати хліб і давати людям. Апостоли не знали, що твориться, яке чудо велике Господь творить. 5 хлібів і 2 риби, а розсадили на траві 5000 людей, крім жінок і дітей. Рахували тільки чоловіків, мужську статі. 5000 чекали їсти. І апостоли розносили цим 5000 цей хліб. Христос ламав ці хліби, і не закінчувалися ці хліби. Вони ще більше розмножувалися. Яке чудо велике! Такого ще ніхто ніколи не робив. І так нагодував Христос 5000 чоловік, крім жінок і людей, і дітей, 5 хлібами. Люди побачили це чудо. І так не мали кого спитати, як він це робить, що він робить, що всі люди нагодовані. Браття і сестри, ми нагадуємо слова Ісуса Христа при спокусах Його, коли диявол спокушував Спасителя і каже: «Дивись, скільки каміння,
а ти маєш владу перетворити у хліб це каміння. А ти голодний. Ти прийшов з пустині, з посту. Тож це каміння зроби хлібом, і ти насититься. Тоді Христос каже йому, не одним хлібом буде жити чоловік, а буде жити Словом Божим, що виходить уст його. Дивіться, як Христос сьогодні п'ятьма хлібами нагодував людей. І тут долучається Слово Боже, Слово Ісуса Христа, молитва Його, бо возглянув Він на небо. І Отець Небесний допоміг йому сотворити хліб, умножити хліби, нагодувати людей. Ще можна сказати, що? Що хлібом Господь годує мільярди людей. Кожний день на земську кулю треба багато мільярди тонн хліба. Треба нагодувати людину кожний день і три рази на день. Бо, ще раз повторюю, без хліба життя немає. А ще Господь запланував спасіння через хліб наш. Тому що беремо хліб і вино. І при великій тайні освячення перетворюється хліб і вино в тіло і кров Ісуса Христа. Як це пов'язано все? І наше життя, і наше спасіння. Наше життя земське і спасіння небесне. Як це пов'язано все? Яка велика тайна Божа спасіння людини. Бачите, наші предки вигнані за гріх із неба, з раю. Але дав Господь Бог їм на землі спасіння. Умножувати, іти до спасіння і спасатися. Які ми дорогі перед Господом. Як Господь нам дарував свою милість. Як Він дарує свою любов кожний день, кожної хвилини. Якби ми це відчули, хоч в своєму серці, що Господь любить нас, ми б Його ще більше любили. Ми б Йому ще більше служили. Тому що ця любов Божа нічим не оцінена. А інколи, коли ми падаємо в гріхи, ми зневажаємо Божу любов. Ми зневажаємо самого Ісуса Христа. Ми зневажаємо самих себе, бо ми носимо образ Божий. І проти образу Божого ми з вами грішимо. Тож пам'ятаємося, браті і сестри, чого живемо ми на світі? На світі живемо не для того, щоб наїстись і напитись, а для того, щоб осягнути вічне життя і Царство Небесне. Для того, щоб спасатися, для того, щоб переходити всякі спокуси, для того, щоб іти важкою, вузькою дорогою до спасіння. Так Ісус Христос ішов. Тож навчимося від Нього і пам'ятаємо, що без Божого благословіння, без Божого множення не народиться колосок на небі. Не буде з одного зерна 60 зерен або 100. Це все Бог творить. Це все Бог умножує. Це все Бог дарує нам з вами, таким грішникам, які падають безумство в гріхи, які падають і хоч не хочуть іти до спасіння вічного, до життя вічного. Тому пам'ятаємо, множення хліба для нас і сьогодні буває. Ми можемо сумніватися, що не було такого чуда, що це хтось написав. Євангеліст Матвій написав правду, що було. І це умноження йде до сьогоднішнього дня. До сьогоднішнього дня ми з вами працюємо на тій милі. І він з одного зерна множить 60, 70, 80 зерен. Чуєте, як Господь працює
для нас. Як Господь любить нас і хоче, щоб ми спаслися, і щоб ми жили навіки вічні. Амінь. Христос посеред нас –